Шановні жителі Черкаського району, рада всіх вітати. 27 день триває боротьба нашого народу проти російських окупантів. Спочатку повномасштабного вторгнення наші воїни збили майже 100 літаків, 120 гелікоптерів, знищили майже 500 танків, 1500 бойових броньованих машин та близько 15 тисяч особового складу окупанта. На цей час ситуація в районі стабільна та контрольована. Ми за це щиро дякуємо нашим захисникам. Ми бачимо, що зменшилася кількість повітряної тривоги і можемо спати більш-менш спокійно. Черкаська районна державна адміністрація з метою доставки гуманітарного вантажу для тимчасово переміщених осіб, військовослужбовців, територіальної оборони ЗСУ та Національної гвардії займається питанням отримання гуманітарного вантажу від сусідніх країн – Польщі, Германії, Португалії, а саме ноутбуки, планшети, рації, павербанки, мережеве обладнання, бронювальні жилети, медикаменти, продукти харчування, одяг тощо. Це все зазначено в постанові Кабінету міністрів від 7 березня 2022 року за номером 224, перелік вище озвученого. Також хочу нагадати, що в Черкаському районі працює гаряча лінія. І за період із 15.03 по 21.03.2022 року звернулося 49 громадян. Переважно це були жителі міста Черкас. Кожному з громадян, хто звертався, надано вичерпну консультацію та перенаправлено до відповідних державних органів за потребою. Кабінет міністрів України розпочав програму працевлаштування українців, які внаслідок бойових дій тимчасово переїхали до інших регіонів нашої з вами країни. За кожного працевлаштованого переселенця держава виплатить роботодавцю 6500 гривень. Ці кошти роботодавці будуть витрачати на оплату праці цих працівників. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, реалізація програми розпочнеться із 21 березня з реєстрації тимчасових переселенців територіальної громади. Цим займаються ЦНАПи, і від 30 березня запрацює це все, весь цей алгоритм через Дію. Відтепер заборонено користуватися відеореєстраторами та на дорогах і на об'єктах інфраструктури. Хочу до вас звернутися, щоб ви були уважними та дотримувалися цих норм та не забували про комендантську годину. Підтримуйте наші ЗСУ, вірте в нашу перемогу. Вона незабаром, вона обов'язково відбудеться. І слава нашим героям! Ми пам'ятаємо і дякуємо кожному.